Труканові прийшла зустріч громадських організацій інвалідів Чорнобиля із першим заступником голови партії «Відродження» Володимиром Пилипенком. Люди мали можливість з'ясувати, на яку соціальну допомогу вони можуть розраховувати від держави та як відстояти свої права у судах, якщо влада не виконує взяті на себе обов'язки. Перерахунок пенсійного забезпечення, компенсація медичного обслуговування та збільшення коштів на харчування. Ліквідатори техногенної катастрофи наполягають, уряд негайно має звернути увагу на їх потреби. Обязательно перерасчет пенсии сделать в сторону повышения. Обязательно сделать перерасчет чернобыльских денег на питание. На сегодняшний день 396 гривен инвалид получает на питание. Ну, это же. И, конечно, медицина. На сегодняшний день медицина платная, вся 100% платная. Перший заступник голови партії «Відродження» Володимир Пилипенко розповів ліквідаторам про розроблений політичною силою законопроект 6292, яким пропонується комплексне відновлення гідного забезпечення потреб ліквідаторів аварії та постраждалих від її наслідків. Ми розуміємо, що той законопроект 6292, який розроблений, він відображає якраз все те, про що зараз говорять чорнобильці з різних громадських всеукраїнських організацій. І тут саме головне, щоб вони об'єдналися і спільно вимагали від влади, від керівництва Верховної Ради постановлення нашого законопроекту на перше читання. Об'єднання десятків громадських організацій чорнобильців – необхідність заради успіху у боротьбі за свої права. Ліквідатори кажуть, законопроект «Відродження» здатен вирішити проблему соціальної несправедливості з боку влади. Ми розглядали цей закон і всі єдиногласно підтримали його, тому що він дійсно наш. Наш закон. І він не відгораджує пострадавшие, переселенцы, вторая категория, третья категория. Нет, он объединяет. У найближчий час для більш ніж 600 ліквідаторів та близько 2000 постраждалих від аварії на ЧАЕС Канівського району почнуть працювати юристи. Вони мають надавати комплексну правову допомогу чорнобильським громадським організаціям у вирішенні соціальних питань у судах.